далеко йти? Щось підказало Соломійці немона казати правду. І вона збрехала. Аж у село під Шацьком доріженька стелиться. Далеко, гмукнув поліцай. Що ж ти така розтяпа? Ну, може, хто підвезе дорогою? Давай тупцей, а хош, лишайся, скоро моя зміна кінчається, переночувати де знайдеться, а завтра бричку напитаємо. У сусіда є, як пані, додому дістанешся. Соломійка перелякалася. Поліцай уже й руку до неї простягає. Вона захитала головою. Мусить іти, не вернеться, тато сваритимуться, а той ломакою спапужать. Вони у неї строгі, отпустіте, пане поліціянт. Ну, йди, дірьовня. Довго билися соломійчині ніжки об асфальт на дорозі. Порожній здавалося, що люди геть не тільки дорогу, а й цілий світ покинули. По небі й то хмари пливуть, а десь там, у незвіданій, недоступній для ока височині, Бог і янголи, і неїн янгол, чи янголиця, свята Соломея мучениця, котра за віру християнську муки й смерть прийняла. Правда, казали батюшка, що була інша Соломея, тая, що в голову Івана Хрестителя захотіла. Чи то не Соломея була? Щось у голові переплуталось. Той хлопець сказав «Фройлян Соломея» з глумливим смішком. Ні, спершу німець. Той казав по-інакшому. Що значить те слово? Що вона сама значить на цим світі? Нічого. Проста собі дівчина. Грішниця, котрій одразу двоє хлопців подобаються. А що вона вдіє? Хоча обирати все одно доведеться. Багато передумала за дорогу Соломійка. Та все ж думки до одного верталися. Чого отак неї покинули сельчани? За куснищами стало вечоріти, а потім й геть потемніло. А йти було ще більше половину шляху. Вгорі засвітилася зірка. Зірко Соломеє, свята і преподобна, подумки звернулася Соломійка. Тривога їй наростала, повзла, мов змія, по дорозі. Соломійка навіть озирнулася кілька разів, аби тую змію побачити. Листя опали на дорозі, шосейці шелестить. Один листок ще з придорожнього дерева падає. Соломійці хочеться, аби до неї в руку потрапив, опустився. Вона долоню навіть простягає. Може, потеплішає на душі. Листок пролітає мимо. Далеко від неї падає. Не дотягтися. Раз спинилося. Біла колодязя, що неподалік Полапської дороги стояв, для подорожніх якраз і призначений. Відро на ланцюгу вниз спустила і витягла. Жадібно пила воду. Холодна, холодна, аж зуби ломить. Раз подумала, тутечки і переночувати мона, завтра ж далі піде. Проте поборола спокусу. Господи, подумала, хоч би кого стріти. Міг би й Василько навстріч виїхати. Це всі уже там в селі мене чужаницею считають. За що, Боже? Мусила йти далі. Підвела голову. Зір на небі побільшало. Де тепер та перша зірка нейна, не вгадати? Та від того багатозір'я наче б стало затишніше на душі. Де ж місяць? Тихо подумала. Але тут між зір чиєсь лице проступило.
Боже, мало не скрикнула. І перш ніж сховалося телеце, мов би у міжзір'я віддалилося. Соломійка таки скрикнула. То було обличчя Тараса. Тарасика, братика старшого, от якого другий рік ні звісточки, ні привіточка. Десь там, по другий бік війни, брат, і, може, хоч на хвилю, вирішив показатися. Долинув з глибини лісу плач, а чи спів? Далекий, а від того ще тужніший. Зимно за плечами зробилося. Треба йти крізь ніч, раз її доля таке судила. Таке життя. Десь за версту от колодязя почула Соломійка попереду себе дивний цокіт. Цок-цок-цок. Скоро зрозуміла, хтось на коні навстріч їде. Он де й силует крізь темінь проступає. Коня і вершника на коні. Може сховатися в лісі. Соломійка робить порух у бік, але спиняється. Будь-що буде, після того, що вдень пережила, це ж їй боятися. Та все ж, коли вершник зовсім близько перед нею постає, виростає високий, здається, аж за ліс вищий. Соломійка сихається, робить зновика рух у бік на узбіччя, мо пощастить утекти. «Соломко, Соломійчко, куди ти?» Вона здригається. Тепла хвиля радости заливає груди. «Голос, голос, брат, Василько, Василечко її любий!» А Василько з коня зіскакує, її міцно обіймає. Жива, рясні сльози в обох, пригортання, тіла обох здригаються. Василько зрештою підсаджує її на коня. «Воронок!» – шепче ніжно Соломійка, нагинається до гриви. Кінь, пізнавши її, радо форкає. То була найщасливіша дорога у Соломійчиному житті. Хотів брат чвалом коня пустити, та Соломійка спинила. Не тре, вона боїться. Насправді, їй хотілося довше бути з братом. Отак притиснувшись до нього, відчувати його руку поруч своєї, гладити цю руку покалічену та від того ще ріднішу. От Василька й дізнається. Поїхали дівчата з Герасимом та Пилипом того, що Руфина сказала, німець неї відпустив, а Соломійка сама з ним пішла, у городі казала і заночує. Любка те їм переказала, як торбину з одежею принесла. Що? Як вона могла? Підла Руфка, Руфка підла, та я ж... Соломійка б'є Воронка кулачком у бік. От злості, образи великої, прикрості й жалю, заливається слізьми. Не плач, Василько обіймає сестру. Я ж не повірив, того й поїхав. А мама з татом? І вони не повірили. А Петро з Павлом вони знають? Якщо повірять, дурні будуть. Найдеш собі гінших. Хіба мало хлопців у нашому селі. Та за тебе цілі бійки устроюють. Бійки? А то ти не знала. Ібо не знала. Соломійка веселіє, тре кулачком око, долоною сльози визбирує. Та ж Тиміш Свербів Петра на бійку викликав, а потім і Павлика. Он як? Ну, Тиміш раз мене хотів додому проводжати, та хлопці не дали. Отако воно, Соломочко, а я ж... Брат мовчить довго-довго. Соломійка каже йому про те,
Що з нею приключилось, бідолашна моя? А вже десь через верству. Я ж люблю Руфинку. Що? Цю погань? Ну, вона не була поганню. У вічі мені лізе. Хотів би забути, та не можу. Ой, не можу, соломочко. Сестричко. Васи, брат, її любий брат, її Василько, Василочка, виявляється закоханий у вирву Руфину. Світ перевертається. Содом і Гоморра. Як же він міг? Пусти мене. Соломійка шарпається, хоче зістрибнути з коня. Куди? Я далі пішки піду, вже недалеко. Соломійка, може, і вирвалася б, але тут вони почули звук. На дорозі за плечима. Явно їхала машина. Звук наближався, гучнів. «Давай, ну, ліпше звернемо у бік», – сказав Василь. «Береже, ну, і Бог береже». Стоячи в придорожнім сосняку, побачили, як проїхала вантажівка з солдатами чи поліцаями в кузові. Пізніше дізнається Соломійка, що те рішення братове врятувало їм життя. Богенник і його мати, поміркувавши, вирішили сказати німецькій владі правду, тобто майже правду, що бачили, як пан солдат Ганс Йохім, який у них квартирував, привів до себе якусь дівчину, судячи з виду сільську. Мати Генника розказала, як подавала їм обід, потім вони удвох лишилися, а тоді якийсь грюкіт почули з кімнати пана Ганса Йоахіма. Зойк, і побачили, як та дівчина з хати вибігла. Слово про дівчину підтвердили і сусіди, і колега по службі бачив здалеку, як єфрейтор Катценбергер вів до себе на квартиру якусь дівку. Тож усе виглядало правдоподібно. А сліди Генникового блювання вже були знищені, як і сліди його пальців на молотку. Німці почали шукати убивцю. Убивцю німецького солдата шукали по всіх селах. Приїхали німецький офіцер і два поліцаї разом з матір'ю Генника і Генником, який сказав, що теж бачив дівчину, бо заносив їм з постояльцем каву і добре її запам'ятав, і в Загоряни. Усі, хто був тієї неділі на ярмарку, за наказом старости, викликали до колишньої гмінної управи. Дівчата, серед них і Соломійка, стояли і тремтіли. Найбільше, звісно, Соломійка. Генник проходив уздовж їхнього вишикуваного ряду, вдивлявся в дівоче обличчя, страхом наповнені також. Ледь-ледь всміхається Руфина. Ось і Соломійчине бліде лице. Вона чує, як гучно гупає її серце, готове от-от вискочити з грудей. Паморочиться голова, пильно дивляться ледь примружені Генникові очі, зустрічається поглядом з ним. Господи! Ті дівчини серед цих немає, пане лейтенант, каже хлопець. Мене немає, думає Соломійка. В очах хлопця вона побачила тривогу і захоплення, а якби вказав на неї, чи сказала б вона, що то він убив насправді? Іде перед їхнім дівочим рядом жінка, мати того міського хлопця. Її очі пропікають Соломійку наскрізь. Вона не знає того, що знає ця жінка, що сказав німецький лейтенант,
якщо не знайдуть убивцю, розстріляють їх обох. Вказати, є якийсь шанс на порятунок. Соломійці здається, що вона чує зойк цієї жінки, котра любить свого сина, хоче його порятунку. Вона не знає, що Генник готовий убити всіх, матір, лейтенанта, себе. Він близький до істерики, хоч зовні спокійний. «Мій син каже правду, гер-лейтенант. То зовсім інша дівка була. Їдемо далі». Соломійка чує голос матері Генника і думає, що вона, Соломійка, фройлян Саломея, от-от упаде, от-от грюкнеться на підлогу. І тут чує, як і руку стискає чиясь рука. То рука Руфини. Розділ четвертий. Весілля серед війни. «Я не просила тебе мене рятувати», – то крик Руфини в хаті, де вони зібралися на вечорниці. «Просила», – Любка каже. «Хіба ти не казала? Зробіть же щось, дівчата! То вбийте мене, як ви такі добрі, а я така погана!» У гніві істериці розчервоніла і розпатлана Руфина, ще красивіша, ще вродливіша. Велика, жива, пишна ружа. Соломійка не тримає на неї зла і каже про те всім. Тільки на Василька поглядає крадькома. За нього болить серце, бо бачить, брат любить, ой, як любить, нестямно кохає цю окаянну Руфину. Руфину, що після слів Соломійки про прощення йде до неї і пригортає. І далі веде себе так, мов би нічого поганого не було. Ту Руфину, котра виходить гуртом з вечорничої хати, опинившись поряд Соломійкою, мов би ненароком відтягає вбік, тоді каже стиха: «Шкода, що німець тебе не пом'яв. Не була б такою гордячкою». «Я гордячка? А вже ж, так і прегордість. Бач, вона благородна цяця. Ненавиджу. І в темряві видно, як блищать неїні очі. Кішки, що йде на полювання, а мой вертається з нього. Ця як кішка нахиляється до соломійчиного вуха і шепче: «А твій братик сохне по мені, ой, як сохне!» «Неправда!» – видихає Соломійка. «Правда, подруга, правда, і ти те знаєш, тільки ж він калічка, душа сохне, а рука всихає». Руфина відбігає, бо, може, боїться, що Соломка кинеться на неї. «Що вона тобі сказала, ця видра?» То вже Петро поряд. А раз Петро, то й Павло мусить бути. Жодним словом не дорікнули за щось хлопці. Павло тихо сказав на другий день, як з міста вернулося: «Ми нічому не повірили. А то ваше діло», – гордо креснула своїми блакитними очицями, а душа заспівала і полетіла на небо, як пташка, котру на волю з клітки випустили. Любов брата до Руфини – єдине, що ятрить соломчину душу. Ще хіба тривожить те, що сама ніяк вибрати не може між закоханими в неї до кінчиків вух, каже Василько, Петром і Павлом, Петрусем і Павликом, і долею, що як два дерева, котрі зрослися і ніяк розлучитися не можуть,
як ота вербба роздвоєна, що росте на краю городу коло калабані, в якій перуть і полощуть вони з мамою. Здалеку, мов би, одне дерево, а зблизька добре видно дві вербиці-сестриці. А час проте несе на своїх крилах їх утрьох. Як і закохана Василька, і нелюблячу Руфину. Минає зима, весна, літо. Саме літом палають українські і польські села, а на Петра і Павла відбувається отой великий похід української пімсти, коли рушають на польські колонії. Так про пімсту мовить Петрусь, який десь за тижнів-два перед тим подався в українську партизанку. Викликав неї надвечір з хати, стоїть весь виструнчений, аж тремтить, мов би молоде деревце на вітрі, хоч вітру й нема, тихий літній вечір просить їх нахилитися одне до одного. У ліс я йду, соломочко, тре за Україну боротися, а без тебе не обійдуться. Та ні, так вроді виходить. По-дитячому, геть по-дитячому, шморгає носом. Щемно, щемно на душі у Соломки. І горда, не вона перша у партизанку, у повстанці хлопця свого проводжає. Вже й підсміюватися дівчата почали. Тепер навіть кажуть, хто не йде, у того душа ляська або германська. Удвох ідете, питає. Петро зітхає, бере її за руку, легенько стискає пальці. Ти ніц поганого не думай, Павло нам у селі помагатиме. А я й не думала. Тільки він єден теперка мене проводжатиме. Не боїшся? Кого схочеш, того й вибереш. Так же договорилися. Ой, дітвак, дітвак, думає Соломійка. Її захлюпує ніжність і жаль в глибині душі. Вона не хотіла б нікуди Петруся свого відпускати. І страх. Бо ж повстанці ходять рівати і з німаками, і з поляками. Літнє надвечір'я кладе на вулицю, на хати все довші тіні. Десь із-за крайніх садків намагається востаннє прозирнути, погладити Соломійку теплою, ніжною лапкою промінчиком призахідне сонце. Їй добре? Ні, добре і тривожно. Моя душа, як он та верба роздвоєна, силкується усміхнутися. Соломко, ти зило свиням запарила? Мама невчасно озивається, а потім із хліва визирає. Ну, вигляньте, людоньки. Вечір у вікна заглядає. Воно роботи ще скіко, а ця я дівуля парубкам смішки продає. Та голос у мами, хоч ніби й сердитий, та не вороною каркає, а ластівкою, де їх обох підлітає. Тоже на двох птахів, один з яких до вир'ю одлітати мусить схожих. І випорхує той щебетливий голос вгору, мов би хоче більшого простору, та їх за собою кличе. Це, може, ти, парубче, вже в приймаки записуватися прийшов? То оно відро до рук собі проситься. Чоби ні, тітко Соломко, Петрусь. Та розмова у них в хаті відбулася десь одразу за храмовим праздником, через два чи три деньочки по Дмитрові. Примітка.
преподобного Дмитрія Солунського святкується 8 листопада. Ну, сиділи за вечерею, про те, про се говорили. Мама, тато, дід, сивий уже, мов голуб, що до того ж снігом присипаний, бабуня зморщені, ну і вони з Васильком. Ну і тато почав те, що не раз починав, а Соломійка все віджартовувалася. Та цього разу голос у тата Антона незвичний, урочистий і суворий, хоч трохи й хрипкий, як у батюшки їхнього нового на проповіді. Ну й мовили тато тим голосом. Таки пора тобі, дівонько, всерйоз про заміжжя подумати. 20-й рік пішов, скоро й дівкою старою, що тико котиська об ноги сватаються будеш. А чого? Хіба нема з кого вибирати? Ну, добре. Тимошу й Пилипові гарбузи піднесла, як сватиться прийшли. Хай хоч і женихи не з останніх, з хазяйственних сімей. Хоч і поговір пішов про перебірливість. Не креши в очима, як блискавка серед ясного неба. Я тобі не ворог, і з хати не випихаю. Антоне, ну, сама Соломка рішить, як тре. Мама Соломія старша спробувала умову цвяшка, хоч і м'яким голосом забити. Правда ж, з доню, за нею не стане? Тато, то дайте договорити, бо за вами не тільки до нужника цидобалі з водою не втикнеться, але й умові насіння не встромиш. І потім, теж, Соломко, знаєш, обидві знаєте, що мені стоїло от Германії откупитися, щоб тебе не увезли, і старості дав, щоб той, кому тре, у любовні підмастив, і тому поліціянтові, що з міста приїжджав, дві царських золотих монети пішло в лаписька. Тільки ж врем'я таке наступає, що все може бути. Воно облави почастішили кум Герасим, а він же зі старою, стою з бархотом. Вась-вась, каже, що й по селах, не тільки у місті, облави будуть. Хапають, кого увидять. Зла німчура, бо ж кажуть, Київ совєти вже назад забрали, отот через ліси лапи свої сюди простягнуть. Чує моє серце? Вернуться, холєра б їх узяла. Я то до чого? А до того, що заміжніх до Германії на тую каторгу не беруть, а ще якби загрубла, то й вообще мона спокійними бути. Тим більше, що ж Петро Гриців і Павло Лиників тобі давно в женихи записані. Ну от тут Соломійка сердитих коників своїх голубих блюдець прогнала і лукаво так маленькою змійкою смішечкою на вустах, які добрих два десятки, а то й більше, загорянських та сусідських сіл парубків мріяла обціловувати. Тому же ви те, таточку, і порадите, кого мені вибрати, раз уже сватати надумали. Тато Антон проте не розсердився, а цілком серйозно сказав, що міг би й порадити на той батько, якби ж вона тільки хоч раз дурного батька послухала, така красива та контентна. Примітка. Контентна, вдатна, ще та, що зважає тільки на свою думку. Ну і зновика тиша в хаті на поку ціла. Кіт їхній босик до Соломійки підійшов та об ногу тернувся, наче б справді до старої дівки припхався. Бризь, Соломійка ніби легенько відсунула кота стрункою ніжкою,
Та вже джмелик гніву тихенько сів на її плече. Тоді дідо сказали: «Ти, внучко, не гнівайся, то таки батько правду каже. Моя чесниця єднею ногою на тім світі стоїть, тільки друга ще хоче на твоїм весіллі хоча разочок тупнути та дві краплини по бороді пролити. Думав, онуків з першого женимо, тільки ж Тарас невідомо де. А Василькові, гадаю, жінка справжня таки судиться, на каліцтво не зважить, бо єдною рукою ще ого-го, як косити й горати, не всяк так зможе. Тільки то дівку з добрим серцем тре, а тобі, внучко, чоловіка, що сам до рук душею проситься і серцем на свої руки бере». Дідуню, стомившись із тої мови, лоба рукавом взялися витирати. А тато тоді без перерви за дідовою мовою плуга поперли. «Якщо вже з двох вибирати, і ти, доню, усерйоз поради просиш, то сама подумай. Петро хлопець нічого, і лицем вдатний, і серцем добрий. Ти кож завше був більше до неба, ніж до землі прив'язаний. А до неба нічим і прив'язатися. Далеко воно, як тая Україна була би, за яку він ото в ліс пійшов, у тую свою українську партизанку. А як совєти сюди припруться з новика, думаєш, таких, як він, по голові ладити будуть. Він каже, тоді американці поможуть». Соломійка таки не витерпіла і своїх 5 грошів у балачку вставила. «Де те їх американці? За морем, океаном?» – змахнув тато Антін рукою. «Не вельми вони кладку сюди захочуть прокладати, так мені хлопський розум підказує. А як германця поб'ють, то вже й Петрів та Іванів з лісів візьмуться викурювати. Його-то, може, вб'ють?» «Тату!» – зойкнула Соломійка. «А не вб'ють, то в Сибір повезуть, батько. Ти ж бачила, що до війни не вельми цякалися з тими, хто скоса на їхні шапки з коменами дивиться». Примітка: комени мається на увазі будьонівки. «То як будеш Петровою жінкою, думаєш, пожаліють? Диви, нас туди потягнуть. Воно й так ті голодранці ледь в кулаки не записали. А Павло, скажу тобі, хлопець розважливіший. У політику не лізе. Чує моє серце, і з хазяїном добрим буде. Воно сам, считай, сам собі воза зробив. І драбеняка, і штельвагу вистругав, і тебе любить. Бачиш, оком сонце тобі на долоні подає. Так що будеш, як за кам'яною стіною. Отака моя батьківська порада», – докінчили тато. «Геть ви те, таточку, все по поличках розклали», – сказала Соломійка із-за столу. Сердито мискою брязнувши, піднялася. Коло дверей озирнулася. «За пораду дякую, тільки у вашої дочки ще й свій розум є. А присилуєте, то ліпше вже в старих дівках лишитися». І тут відчула, як об ногу щось тернулося. Босий окаянний котяра, ніби щоб неї навмисне позлити. «Ну, ти холяра хвостата!» Соломійка вже вправду сердито ногою турнула кота насмішника. «А кит-то чим завинив?» – мама озвалася. Соломійка нібито й нагнівалася, але татові слова
непомітно стали проростати у її душі. Так проростає вчасно кинуте у ґрунт зерно тоді, коли вже зерно стало переспівати та ще зберегло снагу, щоб дати нове життя, а земля, що забрала достатньо вологи, ще не віддала її надрам і не випарувала увесь. З таких зерн виростає найбуйніше колосся і розквітають найпишніші ружі. Справді, бо якось наче непомітно, але зримо вона із політка, підлітка, дівчиська, що із вечорниць та гуртів дівоцьких було проганяли, мала ще, підрости, вигналася у буйну, намальовану самим творцем квітку дівоньку. І побіг уже такий борік, а то в селі майже стара дівка. Оно скільки ровесниць за ці останні 2 роки повиходило заміж, незважаючи на війну та непевний час, і Любка, і Вірка, і Настуня, Тонька Борина, і Юстинка Петрусьова. Ой, яєчки, до 10 весіль відгуляли за німецького часу в Загорєнах. Ще підганяло дівчат до шлюбного вінця те, що заміжніх на німецьку каторгу в той їхній рейвах не брали, хіба попадали в облаву в місті, це більшому селі. Двічі Соломка була дружкою у тої ж Вірки та Перкальової Танаски. Несподівано на другий куток покликали, а сама ходила, як мовиться, з нерозплетеною косою. Із ровесниць, считай, 2 їх лишилося в дівках, вона та Руфина. 2 найвродливіших. До обох сватались, ну, Соломійка мусила дати откоша, гарбуза піднести, бо слово дала 2, оте сама скажу, кому сватів засилати. А не могла сказати, навіть півсловечка вимовити. Часом спадало на думку, що Бог Петра і Павла не любить. Скрикувала аж, раз нігтем мало долоню не роздерла. Руфина вела свою незрозумілу каверзну гру. Не тико з Васильком, серце якого вже вмирало, варилося у пекельному казані. Руфина погулювала, мова йшла в селі із ровесниками, із старшими порубками, перестарками. А раз, Любка, тобі, Соломко, тико під сукретом повідала, як застала їх з Трохимом Круньовим, що рік як удівцем був. Ти побачила, Соломко, що виробляли, хі-хі, дай на вухо, бо так встидно. Соломійка ж далі була незайманою. Бачила, як пусля вечорниць досвідком паруються, як було гуртові улежанки робили. Вона ж віджартовувалась, часом і по руках задалеко простягнутих била. Петрусь і Павлусь могли і обійняти, пригорнути, поцілувати навіть у щічку, не то в губеньки уста, та далі їх не пускала, навіть за пазуху. А всередині, дедалі дужче млоїло, народжувався, розростався вулкан, який прагнув виходу. Не раз розпашила уже і прокидалася серед ночі, а рука сама тяглася кудись униз, аж губи закушувала, а часом і по тій руці себе била. І Людку, і Вірку, і Тоньку
мов би ненароком питалася, як то з чоловіками. Солодко, чи не вельми? І бачили, як при цім особлива поволока їхні очі облягала. Любка цієї осені вже й понесла, а ще раніше Вірка. І до баби Насті Луцихи йти Любка збиралася. А вона, чого ж вона ждала? Сама скаже, але кому? Петро, як у теї повстанці, в тую партизанку подався, то й бачила тільки два рази. Раз на вечорниці забіг, жартома Гвера наставив. Мобілізація дівчат, каже, в армію повстанську, школу сестринську відкрили, десь там у Колках, де українська власть. А я й піду, Танька Лукіська, руки в боки і очима. Ой, нелюбовні іскри. Тоді ж тихо спитав Петрусь у неї, Соломійко, а ти б до нас пойшла? Не знаю, чесно сказала. Якось посмутніє він, до Павла підійшов. Хазяюєш усе? Ну-ну, хазяюй та соломочку мені бережи. Це мо весілля задумали? То покликати не забудьте. Дружбан усе-таки. Якась нова інтонація, навіть новий придих, коли ті слова вимовляв, з'явилися у Петра. Не раз думала Соломка, а що, як об'ють справді? Оно, коли другий раз до їхньої хати забігав, рука була перев'язана, а дряпнула, каже, татові слова між тим проростали. Бо хотілося, Соломійка й сама боялася втім собі признатися, пекуче хотілося звичайного дівоцького і жіночого щастя. У неї вирішила не троє, як у мами, шестеро дітей буде, усі вродливі і доладні, хазяйновиті і розумні. Павло, відколи друг суперник у ліс подався, вів себе спокійно, не надто залицявся, хоча коли стикатися доводилося, та на вечорницях, а то й на вулиці, обдавав набагато жагучішим поглядом. Оте Петрове, то покликати на весілля не забудьте, неприємно різнуло Соломійчине серце. Якоюсь незнаною раніше погордою от тих слів війнуло. Холодним вітерцем, що остужує не тільки щоки. Вона тоді йшла і відчула, як сльоза щокою потекла, та тернула щоку рукою, спинилася і подумала. Чого ти, дурна, так переживаєш? Мо ти йому і не потрібна. А вже ж не потрібна, раз ліс вибрав. Обвіяв щоку вітерець осінній, певніше пішла Соломійка далі. Не знала тільки, що то гордість дівоцька за нею чим чекує і намагається сердитим пирханням заглушити скавоління її серця. Дурного серця. Але чи ж дурного? Тепер вирішила, хай доля сама покаже, що вона для неї вибирає. На Катерини рано ранечко встала, пішла в садок і, щоб ніхто не бачив, зрізала вишневу гілочку. Перед тим проказала і слова молитви, до Богородиці звернуті, а потім і свої заповітні. Подаруй, матінко, для серця мого втіху, пригорни ясним сонечком та вітерцем тихим. У тебе прошу, свята Катерино, і в тебе, преподобна Маланко.
Примітка святої Катерини Великомучениці 7 грудня за новим стилем. Так промовляла, бо ж гілку у воду належало поставити. І якщо розквітне, зацвіте до маланки, то судилося цього року весільний велюн вдягнути, як гілочка вишнева у біле вбратися. Примітка маланки 13 січня. Не перший раз Соломійка зрізувала чи надламувала вишневу гілку. Третій. Два попередні гілка у воді листочки розпускала, а от цвіту не було. Не судилося. Тож на третій було сподівання. На порозі з Васильком зіткнулося. А той халамидник, хоч і не малий вже, а парубок під старок, считай, завів пику на дві гармошки, скособочивши. Ой, гілочки та цвіточки, на весілля веляночки. Ну, Соломійка в боргу не лишилася, кулачком братикові межі плечі тузнула, хай знає, як смішки на вгороді продавати. Гілочку за спину сховала, а в хаті у заздалегідь приготований, обійдуться без нього, маленький з баночок з темно-синій глини поставила. Налила води та за фіранку на віконце до сонечка, що з-за хати виглянуло, до Соломійки підморгнуло. Поможу тобі, дівонько. Ну, а далі і на Катерини, і на Гандрія було, як і завше, їхнє дівоцьке гадання. Примітка Гандрія, Андрія Первозваного, 13 грудня. І тут диво дивне, 4 рази у Соломійки на їдне вийшло. Перший раз, як пампушок напекли. А до пампушок кожна з нежаміжніх дівчат свою маленьку стрічечку прив'язала. А тоді до хати занесли псиська мотрунченого, голоднющого, бо ж цілісінький день в заперті просидів, аж вити з голодухи почав. Мотрунченого, бо ж у мотрунки як-не-як, уже 8 дітей у 40 літ, то теж прикмета незлецька. Пес, як голову рядном накинуту, одкрели, очманіло очима повів, а тоді до викладених рядочком пампушок кинувся. І першою вхопив Соломійчину пампушку. Аж зубами з радості клацнув, хоч пампушка і не з краю лежала. Дівчата в долоні заплескали. Першою, Соломко, заміж вийдеш. Диви, ще й цієї зими. Ну, в Соломійки серце тьох, мов соловій серед зимового вечора до хати залетів. Як псисько чергу встановив, коли в яким порядку заміж іти, схрумавши пампушки всі до єдної, дівки з вереском та плесканням у долоні на вулицю висипали. Тепер по селу належало пройтися кожній окремо, крадькома під вікна хат, що гасовими лампами цей скріпками блимали, та послухати, що там говориться. Соломка до тиндурів пробралася, і як услухала, то вдруге серце з грудей мало не вистрибнуло, бо тиндуриха до свого Федька сказала: «Ти йди вже, п'янюго, хоч дров до печі принеси, як худобину». Жінка мусила годувати та напувати. Гандрія, він бач,
Анциболот святкував. Соломійка не стала ждати. Коли Федько вийде з хати, геть вистрибом побігла, бо ж те словечко «йди» означало, що вона рік за Гандрієм замуж вийде. І гірше було б, якби почула «сиди», що значило «дома сиди, в дівках ще зоставайся». А тоді попрямувала сільськими вуличками єднею та другою і таки встрітила чоловіка, що дипцяв, похитуючись. «Доброго вечора», – привіталася. «З Гандрієм вас? І тебе тоже з тим же. Я троньки погандріївся. А як вас звати, діду?» «Та хіба ти впилася тоже, дівонько, що двоюродного брата свого свекра не впізнаєш?» Соломійка, звісно, впізнала, дідька, це діда Павла. Павла, он як. І хоч ім'я він не назвав, та вона й без того знала. То її судженого таки звати Павлом. Ну, а як вернулися, дівонька, з вечірних походеньок, хто радий радісінький, а котра із сумними очима, то стали на стіл пампушки та щойно зварні вареники з бульбою та капустою виставляти. Теперка мусили хлопці зі шкаликом горілки та огірками прийти. Ну, а хто перший до хати ступить, той суджений для дівчини, що їй першою заміжджу нагадано. Така є прикмета. Першим ступив, блискавка сяйнула перед соломійчиними очима, яснішим світло лямпи зробила, гнота ще сильніше запалила. Бо до хати ступив Павло. Павлусь неїн у кожушку святошнім і шапці смужковій. Очі, як дві зорі, світяться. Ур'я-ря! Безпосередньо, радо, повноводівицьки плеще в долоні Параска Цвіркунова, котру тільки на Катерину лишень, як 14-літню, до їхнього гурту прийняли. Соломка, Соломка, Соломинка! Та ж мене Павлом звати, хіба забула? Вдавано! Сердиться парубок, а дві зорі з його очей на соломчині щоки вже присіли і висіють звідтіля. Павло підходить і легенько, мов маленьке горнятко, чимось дорогоцінним наповнене, бере соломчину руку до своєї і, оглянувшись, до своїх вуст підносить. Те на другий день Різдва сталося, те, що мусило статися. На вулиці Соломійку перестрів Павло, як одостин у тітки Варки вертався. Промовив просто, але явно хвилюючись, завтра старостів зашлю. Скільки можна ждати? Хіба ти цього не хочеш? Соломійка запитання зігнорувала, тільки видихнула. «Засилай, якщо вже так не терпиться!» І пішла, плечиком здвигнула, наче б от здивування. «Мені то що? Твоє парубче діло свататися. А коли тре, то ще гарбуз десь і знайдеться. Не всі за осінь, та половину, вважай, зими втратили». Зима ж того року була довгою, спершу і морозною, і сніжною, а після Різдва, замість того, щоб готуватися тріщати на водохрещу всередині січня, обернулася у справжню весну з теплою погодою і великою водою. Саме перед Різдвом, десь за 3 дні до нього,
Соломійка побачила, як набухає, бубняв'є гілочка, як розпухають бруньки. Вона теж відчувала, як серед зими в її тілі зріє весна. Хапалася мимоволі за груди, що здавалося випуклими більше звичайного, а вночі руки самі тягнулися до живота і нижче. В такі хвилини Соломійка шептала молитви, ті, які знала від мами, від бабусі і від отця Андронія. Намагалася прогнати гріховні думки, але чула й те, що колись прочитала у Біблії, яку дав було батюшка і яку потім принесла матушка Єфросиня, бо казала, що пан отець їй заповів, що яблуня між лісовими деревами, то любий мій між синами. У його холодку, що так бажала, я сіла, і плід його був солодкий моєму піднебінню. Він увів мене в бенкетний покій, і любов стяг його надо мною. Підсильте мене тістечками виноградними, яблуками мене одушевляйте, бо я з любові знемагаю, ліва рука його під головою в мене, а правою він мене обіймає. Примітка. Пісня пісень 2.6. Якщо в святім письмі є й така любов, то хіба гріх те, про що я думала, роїлося в Соломійчині голові. Я тоже знемагаю з любови, то жодна рука не була ще в мене під головою. Хоч і хотіли хлопці, ой, хотіли мене обіймати. Господи, а що ж то бенкетний покій? Чим я маю упитися? Чула вона й про плід, що торкається піднебіння. Соломійка гнала думки, читала молитви, а вони назад верталися, ті окаянні слова, загорнуті в гріховне і солодке покривало. Це і в інших так було? Не знала. Хоч дівчата дещо й розказували. А того дня, як вернулася додому, одразу ледь поріг переступила Соломія старша. Глянь, доню, діждалась таки свого. Діждалася? Соломійка на вікно глянула, а там гілочка вишнева цвітом укрита. П'ятірка квіток є вже, а ще з десяток на підході. От-от вибухнуть. Підійшла, пальцями торкнулася. Хороші ви мої, дякую вам, щасливо проказала. Що ти там шепчеш, доню? Щаслива я, мамо, і я рада. Ще через день і сватання до хати припливло, як потічок серед зими. Дядько Тиміш Гладущиків, Платон і Левко Мікійський прийшли от Павлика. То подаси доцю рушники, чом би вона мала не подати? Разом з нею подавали куниця-дівиця і дівочка-білочка, вся звірина цього світу, і мама неїна, ластівка сизокрила, котру найдужче у світі любила, бабуня, що тихо стогнала от своїх болячок, а як вона пудо йшла, та руку їм розпашилу на лоба поклала, притихли, лагідні та добрі, тишину в хату покликали. Також, чого в тебе рука така я зимна, гонучко? У мене зимна рука, бабуню. Соломійка аж зойкнула.
Де ж би бабця така є вигадали? Чого б то руці нині зазимніти? Та ж рука от серця йде, бо ні-ні, як Соломійка праву руку покладе, а не ліву, то й зігріє бабуню. Не зимну бабуню оцеї руки. Бабуні сумно якось, вроді ні, а ввечері вона тріночки захмеліла от сватання, от бджілок, це джмелів, що в нейній голові меду набралося, от хмільних та любовних думок, сама не стримавшись, після довгого вечірнього ждання, чого на вулицю побігла. Ну, звісно, Павлу ждав уже неподалік їхньої хати під вербою на неї, бо кобі ще міг ждати, в обійми схопив. Ти моя, пахло від нього сіном, махоркою, може, і трішки брашкою самограйною, а більше цим непозимовому теплим вечором, що весну приніс, як не на боцюнячих, то на шпачиних крилах, але ж крилах пахло любов'ю. А вже ж твоя засватана, щасливо сміється Соломійка. Геть тисне її до себе Павлусь, до грудей міцно-міцно тулить і у вухо шепче. Я до клуні на сіно кожуха заніс Павлику. Та Павлик уже веде її до тої клуні. Пальці його чіпкі й міцні. Духота гортає Соломійку. Вона, здається, отот випорсне з кожушка. Та це розпочіле. Дівоче тіло водночас стремтить од незнаного досі холоду. Аж цокає зуби, а на лобі піт проступає. У хаті вікна вже не блимають. Лащиться до ніг молодого хазяїна і її чобітків, бо ж знає неї кудлатий пес. Його раде повискування трохи заспокоює Соломійку. Двері клуні прочиняються, і ось уже Павло підсаджує її на драбину. На сіні, у невеличкій ямці, невже заздалегідь підготував, спалахує у нейній голові здогад. Сороміцький і солодкий заразом справді лежить кожух, певно ж старий, бо чути давньою вовною. Шалена ніч почалася з довгого-довгого цілунку, уперше. Його губи геть-геть злилися з її вустами, а не тільки торкнулися, як у вечорничному, це вуличному цмоканні. Соломійці здалося, що вона от-от задихнеться, а його рука вже розстебнула кожушка, а потім за ковтину взялася. Я сама, прошептала Соломійка. Додому вона вернулася майже під ранок. Сіни були одімкнені, всі в хаті спали, альбо прикидалися, що сплять. І ступала тихо, тихенько, наче мишка, що допримічено з вечора шматочка сальця чи сиру скрадалася. Та свій сир, запашний, солодкий, п'янкий, трішки болісний, вона вже отримала. Раз тико відро брязнула, як вартою воду зачерпнула. Страшно хотілося пити. Чула, що чоловіків після любощів до води тягне, а як дівчат, того не знає. Може, і хлопець пригасила прикушуванням геть зацілованих, я ж розпухли губ,
тихенький смішок. Тихенько й розлаглась під ковдру. Значить, матуся ліжко розстелила, шуснула. «То ти, Соломко?» Бабуся таки озвалася з другої хати. «Я видихнула. Ранок скоро? Спіть!» Тіло її геть змучене та легке, мов пір'їна. Тіло, в яке вперше одразу 4 рази до півночі входив чоловік, майбутній неї законний муж, тіло солодко нило. Перш ніж вона заснула, це тіло, ліжко, всю хату підхопив хтось невидимий, легко розгойдуючи, став піднімати у височину за білі-білі хмари, що пливли на тлі темно-синьої ночі, мов пухкі подушки з весільного приданого. Вранці Соломійка, прокинувшись і солодко потягнувшись, враз перелякано скинулася. Чи ж не лишилася кров на сорочці? Крадькома оглянула себе. Ні, не дарма на кожух під її одежу сіно підстеляли. Тихенький смішок бризнув і згас. Вставати не хотілося, та очевидячки всі вже не тільки очі попротирали, але й повмивалися, бо воно горох для лущення на лавці стоїть. «Довгий у тебе запій?» «Після сватання був, дівонько», трохи буркотливо сказала мати. Щоки Соломійчині стали враз бурячковими, мов жарина з печі бризнула. Трохи постояли і з дівчатами поспівали, а дівчати вусами полоскотали. То вже кпиночку задарма, як цілу жменьку жаринок Василько кинув. Насмішник оперезала брата рушником. «Мамо, ваша любимиця б'ється!» Вдавано скривився братик, запоперек схопився. У цій хаті, у цій сім'ї Соломійка ні за що ніколи не почує докору. Те вона добре знала, як і про загальне обожнювання неї. Брат колись, мов би жартома, став на колінах за неї молитися, як побачив, що сестра розпустила розкішне хвилясте волосся та довгим гребенем взялася розчісувати ці пшеничні хащі. «Не богохульствуй», – тоді мама сказали, та очіненьки сяяли не меншим захопленням од дончиної вроди, якогось дивного, справді, мов соняшного сяйва, що виходило з її лиця усієї постави. Соломійка намагалася пригасити те загальне захоплення жартами, але ж бачила, яке гарне в неї тіло, ніжки, ніженьки, руки, плечі, живі і 2 груденят. Тепер воно, це тіло, належало ще й чоловікові, а з учорашнього дня вона була засватана. Весілля за 3 дні вчора зговорилися справити. Правда, цієї неділі мали ще прийти Павликові батьки і зробити передвесільні запитки, спершу в них, потім у нареченого. Та то вже, як мовиться, тая торбина, що сама до базарного воза причепиться. Коли ж Соломійка вдяглася та вмилася, до вікна підійшла. На вишневій гілці квіток побільшало, розпустилися майже всі бруньки. Усміхнулася, простягла руку, щоб квіток торкнутися, і раптом
Вона здригнулася, а потім мимоволі скрикнула. На квітці, на вершечку гілки сиділа червона в чорних крапинках комаха. «Петрусь, що там таке, доню?» Мама злякано до неї кинулася. «Там, Петрусь, то й що? Тепло, то звідкись і виліз? Може, і з гілкою принесла?» «Ні-ні, на гілці його не було». Соломійка аж закрила перелякане лице руками. «То я вчора, як худобі їсти давав, у сіні побачив». Василько підійшов і зачудовано на злякану сестру зирнув. Приніс до хати і на гілку посадив. Він не ожив. Думав, ти зрадієш. «Ожив? Ожив». Соломійка ще більше злякано заводила своїми диво очима. А тоді кинулася до брата, вдарила кулачками в груди. «Як ти смів! Насміятися схотілося!» «Насміятися? Що з тобою, сестричко? Зі щастя дах поїхав!» Сестра вдарила його ще раз, а тоді вибігла з хати. «Що це з нею, Василько?» «Що? Ой, божечку мій, невже?» Соломія старша, заточуючись, опустилася на лавку. Хата попливла перед очима. Здалося, що й миски у миснику затріпотіли. «А з вами що, мамо?» «Нічого, нічого. Винеси ту комаху з хати». «Добре, винесу. Може, вам води дати?» «Уже проходить». Слабкість справді швидко пройшла. Та не пройшла тривога. Тривога за те, ці не повторює її донька, як і вона, Соломка, материну долю. Любила одного, а замуж за іншого пішла. Може сказати про те дочці, як то їй буде по тому. А може вона хоч і мати помиляється, і про того більшого людського Петруся Соломка й забула. Соломійка, мов би, підтвердила ці думки. Вернулася до хати швидко, і ніби нічого не сталося, взялася долівку підмітати. Смішно самій вже було над своїм зривом і якимось незрозумілим страхом, що не від звідки з'явився. Глянула на комашку Петруся і згадала іншого Петруся. А де він, той Петрусь? Чом про неї не згадав, звістки не подав? Казали хлопці сільські, що разом з другими повстанцями кудись наче на схід подався. А чого на схід? Як туди вже совєти пруться? Інші чутки ходили. Та й Варка, Петрова сестра, потвердила, що наші Степанові хлопці за Буг подалися. Тамтешні українські хлумщанські села, що ще уціліли, от поляку боронити. Ні, вона правильно зробила, що Павлика вибрала. Сильного, хазяйського, хазяйновитого, солодкого Павлика. Павлуся, якому тепер належала, і який належав їй, Павлусевій нареченій Соломці. «Соломинці, кажете, хо-хо-хо!» Весілля справили в неділю, якраз перед тими святими і громницями. Примітка. День трьох святих визначається 12 лютого, а стрітення громниці 15 лютого. На дворі стояла весняна теплинь. Весільчани декотрі навіть пальт не взяли, не кажучи вже про кожухи. Та й от цаликів до зозуликів, як прозивали родини молодого і молодої,
недалечко. І церква Дмитрівська, куди на вінчання пошле, барвистим гуртом пошле, попливе на краю їхнього кутка млинище притулилася. Все близько, а найближче от Соломійчини руки до Павликової. Зовсім близенько, і сидячи за столом, Соломійка відчувала майже весь час свою руку в його. Раз тихенько, шкорупкими пальцями нейну долоню пошкрябав. Соломійка всміхнулася, бо знала, що той сигнал означає яке-то бажання, хотіння. По тій жаркій ночі на Сінові більше до себе майбутнього мужа не підпускала. Сміялася, що треба жмет і на першу шлюбну ніч зоставити. Бачила, ще більше хлопака розпалює, раділа і посміхалася. І цупким віником якийсь дивний щем і тривогу з душі вимітала. Все було, як і належить, розчісування ще дівоцької коси подружками, і вчорашнє з дівочим віком прощання перед вступом у жіноче життя, пісні журливі і веселі. А сьогодні весілля, прихід весільної половини од молодого, батьківське благословіння, вінчання. Вона першою на рушник стала, добра прикмета, і поцілунок, як обручками обмінялися, і довга стріча вуст під крики гірко, і під той спів назойливий, а Соломка рада, аж в долоні плеще, нахилилася. Павлусю, поцілуй ще і ще. Як уже верталися з церкви, за стіл сіли, та й сталося. Спершу шум почувся на дворі, потім у сінях. Ойкнуло, а затим і заскимлило Соломійчине серце. А тоді їх двоє й ступили до хати. Петрусь і хлопець. Вона впізнала з сусідського села, часом на вечорниці до них приходив, з Петриком приятелював, разом, кажуть, і в українську партизанку подалися. «Добрий вечір, панове весільники!» Петрусь незвично голосно. Озвалися гамузом, хто справді радо й зацікавлено, хто вимучено радо, дивилися насторожено. За плечима у незваних гостей зброя, автомати. Хтось тихенько зойкнув. Вже ходили чутки про два недавні напади на весілля, десь там, коло Прип'яті, на Яревищинських хуторах, чи що ближче під головним, в одній місці не так прийняли козаки названих гостей поліцаїв, а в другім партизан, правда, червоний зате помстився, що наречена не його вибрала. Невже й тут буде таке, кров прольється, читалося у людських очах. Тверезіли й ті, що встигли причаститися. Хоч ми гості й незвані, та прийшли, щоб привітати, сказав Петро. Свого товариша і його молоду теж. Як-не-як, з малянства зналися. Запрошували і твою сім'ю. Чого ж не? Озвалася Павлова мати. Кажуть, приболіли. Виздоровіть, сказав Петрусь. А я ненадовго, не бійтеся. Псувати щастя не буду. Тільки поздоровлю. Подарок вручу. Ну, за здоров'я і щасливе життя чарчину мо перехилю, як нальють. Ну, мої день танець з молодою станцюю.
з дитячих літ. Дружили як-не-як. Петрусь, обвітрене лице, начеб темніше, як було у шапці-мазепинці, і чорнім коротким пальті, підійшов до столу, де сиділи, мов, омертвілі наречені, і дістав щось із-за пазухи. То була невеличка дерев'яна коробочка, простягнув Соломійці, на щисті і велику довгу любов. «Спасибі, – прошептала Соломійка. «Розкрий, коли хочеш, – сказав Петро. Сам вирізьбив от щирого серця. Вибачайте, що в лісі не вельми з подарками розженесся». Соломійка розкрила коробку, дістала те, що лежало в ній, і не тільки з її грудей, а й з десятка інших зойки вирвались. Це захоплення, це страх. На Соломійчиній долоні лежало вирізблене з дерева червоне серце. Чиє? Її серце? Його? Дякую. Не бійся, сказав Петрусь. То не кров. То калина. Соком калиновим зафарбував. Помниш, як ми утрьох у лісі коло Гнатового хутора калину збирали? Пам'ятаю. Все було наче б дерев'яним у Соломійки. І коли чарки Петрові і товаришеві його, що Михасим звався, підносила, і коли за стола виходила, щоб той танець на дворі станцювати, Михась тоді перші слова проказав, як чарку підняв з неїних рук: «Хай доля вам тико всміхається по святах і буднях. Дякую». Не раз на вечорницях Соломійка із Петром, Петрусем танцювала. Він завше вів тихо і обережно, ніби боявся, що вона воду цих синьооких своїх зірниць розхлюпає. Так і цього разу було. Тільки автомат у нього за плечима. Гвер так і не зняв. Михась з якоюсь дівчиною, здається, Тетянкою Петраковою танцював. Петро сам просив у музик повільного танцю. Він поволі, обережно вів її, мов боявся розбити. За танець обоє жодного слова не промовили. Тремтіла Соломійка, і ледь здригалася її рука на стані молодої. Тільки як стихла музика, він: «Дякую, і до людей. Вибачайте, що, може, весілля зіпсував. Додому забіг, а тут кажуть весілля». То й привітати схотілося. Низько-низько вклонився Соломійці, а потім і Павлові другому своєму, тоді до всіх: «Бувайте, як совєт прийде, не піддавайтеся. Ще вернуться наші і слава, і воля». І розстав у темряві. Соломійка стояла і боялася одного, щоб не впасти. Отак посеред свого весілля. Бо що тоді буде? Відчула біля руки, що ледь-ледь дрижала чоловікову руку. Пальці міцні і долоню широку. От і все, подумала. А що все? А за тим додом забіг, почув, що весілля. А як же подарунок? Серце червоне. Серце калинове є,
Її думки перебила музика. Туристи музики вдарили бадьорі, запрошуючи до нового танцю. Розділ п'ятий. Весна заміжньої жінки. Гуска. Гуси, гуси, лебедята, візьміть мене на крилета. Дитяче та давнє, як цей світ, мов пролісок крізь ранній сніг, мов промінь крізь ще зимову хмару, проривається і зривається прохання соломійчиних вуст. Вуст заміжньої жінки, вродливої, як сама весна, двічі викоханої минулої ночі, що стоїть серед березневого ранку, сама схожа на дивного птаха, з простертими в небо руками крильми. А в тім небі, поміж клаптиками білих, як припізнілий сніг або лебедини пір'я, хмаринок, справді летять гуси. А мої лебеді звідкись, з країв далеких, як уже подаленіле її соломійчине дитинство. Летять крізь війну, мов би скасовуючи неї неіснування, недосяжні для куль та приголублені соломійчиними очима, гуси-лебеді летять. «Що там, соломко?» – гукає сінний свекруха Павлова мати. «Дикі гуси прилетіли, мамо», – щасливо каже Соломія. «Ова, дивина!» Намагається надати голосу байдужості Марія. Та соломійчине захоплення викликає неї на подвір'я. Вона й собі задирає голову і проводжає очима пташиний клин. Одна, дві, три. Мимоволі починає рахувати та збивається. Бо ж до гусей, що ділять небо на дві частини, далеко. До неба далеко, а до схожої на птаху невістки зовсім близько. Щось дивне, ось уже другий місяць коїться в душі Павлової матері. Вона все більше закохується в свою невістку. Так би не мало бути, однак є. Вона стрітила цю жінку, давно знану, бо ж до зозуликів рукою подати, з давніх давен, живуть на єднім кутку, насторожено ворогувато. Як завжди, зустрічають свекрухи невісток, чужаниць, котрі не знати чого вриваються в чужу хату і хазяйство, забирають сина з материного серця та тулять до свого. Однак Маріїне бурчання та насторога погасли, мов би вогник на сирій скіпці. Погасила їх Соломія своєю привітністю, щебетанням серед зими, що падло на долівку срібними, а мої золотими перлами, такими лагідними, добрими були слова, непідробне бажання догодити і щось нове дізнатися. І при тому не відчувалося жодної запобігливості, а наче б давно Соломинка була неїною дочкою. Зробила несподіване відкриття Марія, а ще дивні, сповнені внутрішнього чару, рухи соломійчиних рук, плечей та навіть розкрилля, схожих на два великих метеликів брів. Вона відьма, раптом подумала якось Марія. Раптом затепла і задрижала рука, щока сіпнулася, і з солодким жахом Марія усвідомила, що їй не вороже, а приємно бути під цими, хай і відьмськими чарами. Двоє власних дочок, двох синів виростила, а такого
здається, і до них не почувала. Ні, не почувала. Любила, а бувай сабанила за якусь провину. А такого захоплення, зачарування не відчувала. Примітка: сабанила, лаяла, гримала. Хай же там проясниться, вирішила Марія. Щодо Павла, то він хоча й кохав Соломію, любив як свою душу, гладен був віддати за цю жінку найдорожче, все ж, дедалі більше, почував себе власником найвродливішою в цілих Загорянах або й усій окрузі жінки. Баби, а цей дарований Богом і долою дорогоцінний скарб потрібно пильно охороняти, як усяку належну йому річ. Павло трохи засоромився, коли про те подумав. Соломія не річ, але й річ теж, бо те, що належить комусь, мусить бути річчю. Він теж її річ. А тут іще ревнощі точили, як шашель, душу. Нащо Петро явився і подарував те серце? Міг би й щось інше принести. Певно ж, прихопив собі дещицю, як ходили на польські колонії. Оно Лукаш, коли на цілу торбу добра приніс, і посуд, і рушники, і пацьори. Примітка: пацьори на мисто. Десь так тижні за два хотів той дарунок виконати. Треба крадькома було те робити. Посварила б Соломійка, та й перестала б. А він ще й спитав дурень: не шкода буде, як дінеться кудись? Павлику: то ж дарунок весільний. Соломка аж зойкнула. Це йому здалося? А вже ж од Любчика, твого друга. Друга, хіба ні? Павло поклав те серце калину, як кров'ю обмазана, на стіл. Кудись сховала його Соломка. Кров калина вже тоді потьмяніла. Знайти б і викинути. Але ж вибрала не Петра. Але ж вибрала його, Павла. Але ж вибрала. Це він вибрав. І таке дівчиною, дівчиною йому досталося. Йому, не Петру Пришелепковатому, що до лісу з дурної голови подався. України йому захотілося, бач. Оно совєти вже під Ковалем стоять. Покажуть тобі Україну. Не те, що дурні німаки. А якщо до того живий застанеся. А тут іще й налихо старший брат Тимко занадився, самого двоє дітей, а добротою, видно, небайдужий. Міцно в оці засіла, як кіт на сало поглядає, сміхочки з торби висипає, а ще всякі лагодзінки. На тобі, Соломочко, і пряника, і засраника, і ниток для вишивання моя гапочка посилає. А через два дні виявляється правда, що хвіст котячий з мішка. Ну, ви те бачили, таке, теї нитки Тимко у рідної жінки поцупив. Три ха-ха з притупком. Габка прибігла було сваритися. Соломка уже й нитки простягає. А на ту бабу тоже в роки напали. Ні за що не візьму. Ще тобі, Соломочко, і зелененьких, і красненьких як ружа принесу. «Чо-то я дурна?» – каже Габка. І вже хлипає, і до плечика Соломійчино сльозами дурощів блюску мітить. «Такі в них у хаті діла, брат, як не сокиру, то жменю цвяшків позичає. Мати перед невісткою рясний мак сіють,
Хоча, звісно, найбільший виграш у нього, Павла, його хлопака, щоночі Соломійчиній розкішниці поклони б'є, аж хекає. Найбільше ж мріє Павлова, аби Соломка сина йому понесла. Проте він і ночами на вухо шепче, а про другу свою мрію навіть перед Паном Богом віконницю зачиняє, аби Божу десницю не опекла, вухо не опоганила. Тільки десь же має летіти лісом, чи за якогось поліцейського постарунку куля, відлита для найбільшого його дружбана, а тепер і ворога. Так, ворога, бо його Павлова перемога, його здобуток, як хата з піску. Якщо ні, то чого так неє тривожно серце? Не часто, але раптово, крадькома, мов злодій з-за вугла чорна думка визирає. Хай чорна, але то був би рішенець і тривогам кінець. Намагається проганяти ті думки роботою. Тут вони з жінкою два чоботи пара. Два дітька, що за ніч штири поля кукілем всівають, устигають засіяти. Все горить у соломчиних руках. Варево, прання, перебирання насіння, прасування і вишивання. Ну і він не промах. Колода за геха полінами розсипається, рубанок на верстаку в руках золоту пісню співає, а кошики всімні самим Павлусем сплетені, як і по столи на літо. Мов би змагання в них з жінкою у нарваності до роботи. Очі мами Марії світяться двома сонцями, а свекор Гандрій з-під жінчиної п'яти собі вдоволено покахикує. А тим часом Соломій на дворі проводжає гусей довгим поглядом і раптом скрикує. Одна гуска виривається з гурту і починає каменем падати донизу, стрімко зближуючись із землею, десь там, уже за селом. «Мамо, мамо, що то?» – кричить Соломія. «Де? Що з тобою, доцю? Там же гуска чогось падає, бачите? Може, сісти кудись захотіла? Ні, вона падає, я ж бачу». Соломія зривається з місця і кидається бігти. Туди, за село, біжить, аж дух перехоплює. Думка єдина – порятувати тую гуску. «Куди вона погналася?» – питає Павло, з'явившись на дворі. «Гуску рятувати. Яку ще гуску? Ту, що летіла. Вона що, в небо й собі знялася?» – кепкує Павло. «Хто? Та ж Соломка. Гуска чогось донизу шугнула, як камінь. У матері Марії теж тривожний голос. А у Павла раптом все холодіє. Щось раптово, мов жменю з вогню забраного приску, хто сипнув, у голові жаром наливається. Росте, росте, у щось велике виростає. Думка про гуску, котра падає, поєднується з іншою думкою, видивом, про кулю, що летить лісом, летить, оминаючи дерева, навстріч добре знаному чоловікові, що йде лісом, навстріч Петрові, а перед ним падає гуска. Коли Соломія добігла до краю села, то побачила чоловіка, який йшов їй назустріч і ніс на руках великого білого птаха. Ще здалеку вона знала,
хто-то йде. Ноги її задерев'яніли. Задерев'яніли був тільки один спосіб дати їм повернути назад. Та ноги не слухалися, бо прикипіли до землі. Так вона стояла серед поля. Її продував ще зимний весняний вітер. Чорніла довкола земля за стрівками снігу. А Соломії здавалося, що поле почало стискатися, меншати, аж доки все не стало маленьким острівком під її ногами. Таким маленьким, що й двом ногам місця на ньому не вистачало. А я думаю, хто ж то так біжить навстріч, щоб здобич мою одняти? То були перші його слова, коли підійшов близько. Соломія скинулася, проганяючи заціпаніння, і глянула Петрові в лице. «Здобич? Ти що, підстрелив неї?» «Підстрелив? Та Бог з тобою! Я побачив, як вона падає, та із лісу до неї поспішив. Ми якраз із Денисом Веприком, он там, краєм лісу, до шосейки йшли». «З Денисом? Хіба він теж у партизанці? А ти не знала?» «Ні». Поруч неї стояв, наче незнайомий чоловік. Тико з птахом на руках. Гуска злякано водила очима. Соломія простягла руку і погладила крило, а тоді сказала: «Віддай мені». «Бери, якщо донесеш», – сказав Петро. «Вона важенька. У неї, певно, щось із крилом, бо як я наблизився, то злетіти пробувала, але не змогла. Я сватім хотів однести, бо ж могла пропасти». Гуска справді була важкою. Соломія відчула, як тремтить пташине тіло. «Провести чи сама донесеш?» «Донесу». Птаха на її руках, певно, не першу руку, бо важить таки це мало. «То я піду, бо ж Денис жде», – сказав Петро. «Іди». Та йти йому не хотілося. Глянув на небо, а ті полетіли, вже й сліду нема. Певно, не помітили. «Може. У них, кажуть, тико як вожак сідає, то всі за ним і собі мусять. Кудись, певно, далеко летіли. А вже ж, на північ, там, де війна». Вони стояли. Соломійка вдихала запах махорки і ще чогось, що йшов от цього чоловіка. «Ти куриш?» – спитала. «Та довелося», – Петро наче б винувато. «Як у Криївці сидимо, тоскно стає. Як у засаді теж. Хлопці нарадили. Я вже й утягуватися став. Хоч воно, мо, і не тре, ну, я пішов». Соломія глянула йому в лице, обвітрене, трохи заросле і схудле. Вона чогось неначе шукала. І враз обпекло. Шукає його очі. Добре знані Петрові очі. І не карі, а наче б кольору стиглого горіха. Одвернулася. Поспішно, мов би боялася, що вкраде ті горіхові очі. Чи він її сині вип'є, коли очима встрітяться? А в грудях почало щось підніматися і душити її зсередини, ніби відчувши, що з нею коїться щось недобре, затривожилася, загелготала гуска. Господи, що ж це? У кутики її очей, у тебе ж цілі озера, казав Петро, викочуються горошини сльозинок.
як сімейне життя. Петро питає і приступає з ноги на ногу. Добре, добре, Петрусю, ну я піду. Соломія ручко одвертається і йде. Моє як там, Петро у спину? Та ніби все в порядку. На ходу ті слова проказані. Далі Соломія йде сама, тулячи до себе, до своєї схарапудженості і тривожності птаха із заболілим, а мой підбитим перед тим кимось крилом. Коли Соломія наближається до першої хати, її кидає в жар думка. Думка, що ця їхня зустріч неспроста. Що? Що гуска побачила з височини спершу неї, а потім його, Петра, того й почала сідати. Цього не може бути, думає Соломія. А вже ж не може. Все пан випадок чи ні? Ні? Гуси, як і журавлі, як і боцюни, приносять весну. Гуси, певне, найраніше. Цього року весна прийшла ще в січні, одразу по Різдві, то й на великі здвиги і зміни, кажуть старі люди. Ті здвиги вже коло ковеля стоять, на цілом час от часу в небі гуркотять самольоти, а раз було видно, як билися двоє, один по одному вогнем кресали, а потім їден десь там за полапами в бік любовня з великим хвостом огню й диму пішов донизу. Чи червоний, чи німець. Люди гадали і тривожно позирали на схід. Таки правду казав тато Антін. Перед Явдохою асеси й шуцмани на село не летіли, зо два десятки дівчат нахапали, казали на роботу в Німеччину, а селом поголос до борделів їхніх. Заміжніх не зачепили. А Маруся, двоюродна сестра, і Улянка Вітрукова десь там на заході, у тім швабським краю, а може й осесівських казармах. Ще раніше, тиждень по її весіллю, селом промчала інша чутка. Іде червона партизанка. Соєдінення імені Леніна. Соломія струшує головою. Надто неприємні їй ці спогади. Той погляд чоловіка в кожусі, що заходить на подвір'я, бачить її Соломійку, пасе очима. Красивая мала духа. Знімає з плеча автомата. Дивиться пильно. Очі, як два буравчики, а з них розтоплене масло витікає. «Пойдеш со мною? Враг вашіста біть!» «Я заміжня», – каже Соломійка, в якої терпнуть кінчики пальців на руках. «Ну і що? Мужні бось бандьора? Що ви те, пане? Панов нет. Так хто твій муж?» «Хазяїн, християнин». «Хазяїн? Кулак? Ізба у вас не дурственная. Прості ми, люди, товаришу партизан». «Боїшся?» Він хапає Соломію за руку, притягує до себе. «Не бойся, я сладкий, ми сибірські парні горячіє!» Притягає до себе подих курва й самогону. І той виліт Павла з хати з сокирою в руках, її відчайдушний крик. Насмішкуватий позирк очей буравчиків. «О, хазяїн явілся! Хочет, наверное, тебя вдовушкой сделать!» Соломія вчепилася в автомата, якого прийшли взявся знімати з плеча.
відчувала, що ось-ось станеться страшне, найстрашніше. Десь знайшлися ті слова: «У мене брат в Красній армії». Сибіряк явно збентежився. Глянув ніби по-іншому. «От як? І где ж воюють?» «Не знаю, перед війною на китайській границі служив. Погранічник? Чеки, що ли? Чим докажеш?» «Брат письмо присилав. Ще перед війною. Вони в моїх батьків принести можу». «Ладно». Він так і не зняв автомата. Павло ж на щастя збагнув, що сокирою нічим не зарадиш, і пожбурив її аж у дровняк. «Да, горячий у тебе мужик. Смотри, як рівнует. Нашей вроді породи». І вже якось тепліше до Павла: «Пойдеш в красные партизани?» «Та я би той». І слово напівруське знаходиться: «З задовольствием, да ку мня сухожилі порване, ходити довго і шмитко не можу». «Врєш, нібось, а?» Павло збрехав. Насправді ушкоджене сухожилля, від чого довго не міг на ногах стояти, було в Тимофія. «Точно, до війська ж не взяли». «Ну, лади, чорт з вами. Шльопнуть, всегда успеется, если таким горячим будешь. Да и молотка больно у тебя пригожа. Жаль, лицо слезами портит. Смотри, стянут, а то и сама убежит». Ха-ха-ха-ха. Він хрипловато сміється, а тоді каже з прищуром, отчо очі, мов би, геть кудись зникають: «Самогонк, надіюсь, єсть? І сало? Да и сапоги мне сменить не мешало бы, а то совсем разлезлись, каши просят». «Я зара». Павло метнувся до сусідів, гапонців, цілу литру позичив, і сала шмат чималий відвалили, самим менше зосталося, та яєць десяток. Ну і чоботи, що Павло до весілля справив, мусили віддати. Считай, ще дешево відбулися. В інших і свиней забирали, і коней, і кожухи, і підводи. А хто не давав, що? Освободителям жалко бандьоровські сволочі. Прокопа Гетунця і Мефодія Братуньового таки відправили на той світ. Дівчат кількох силою з хат забрали. Все ж один чоловік, Данило Вартун, явився до їхнього командира і пожалівся, що дочку збезчестили. «А ми ж вас так ждали», – сказав. «Ждали, говориш?» І командир той поскликував своїх та зволів показати, котрий. Коли приведена долином дочка Василина ткнула пальцем, командир наказав вийти зі строю. «Насиловал суровцев?» «Да врет на, товарищ командир, по согласию все было». «Было? Да разве не видите? И это ж форменное бл...» Ліпше цього не казав би, бо Василина була молоденька і вкрай сором'язлива. Почувши такі слова, залилася рясними сльозами, забилася в плачі. «Пойдеш під партизанський трибунал», – виніс присуд командир. І таки, казали, розстріляли насильника. А як пішла далі тая партизанка, став ходити по хатах Пилип Гропаха, КПЗУшник колишній, примітка, член КПЗУ Комуністичної партії Західної України, яка діяла на західноукраїнських землях до 1938 року. Записував, що в кого забрали, казав, що мусять повернути, як повернеться справедлива радянська влада.
хай не сумнівається. Соломію Павло зустрів на воротях. Тільки не в червоних, а в кирзових чоботях, чоботиськах замазаних. А я вже хотів за тобою йти, мовив, а то подумав, мой собі з гусями полетіла. Якщо хотів іти, чого ж не пішов? Подумала Соломія, опустила гуску на землю та злякано озиралася, куди втрапила, певно міркувала. Стиха загелготала. «Молодець, жінко», – сказав Павло. «Файне печення буде на Пасху». «Що?» – скинулася Соломія, розминаючи затерплі од нелегкої ноші руки. «Зготуємо, кажу, на Пасху». «Не дам. Не будемо готувати цієї гуски. Може, оклемається та ще полетить?» Щось незнане досі защіпало в соломійчиних грудях. Таке, що світ перед очима терп, стала, затулила тілом гуску, на Павла зирить. Той од жіночого погляду аж у бік ступив. «Що з тобою? Гуски тобі не дам зарізати». «Ну, не даси, то й не даси. До наших пусти, може, і свійською стане. Ой, жінко!» На щастя, до них свекруха підійшла, спитала. «Там, у полі, мабуть, зимно, зимніше, ніж тут, бо ж ти, Соломко, посиніла, геть дрижиш. Іди в хаті посить, іди, доцю, а з гуською ніць не станеться. Це летіти, це зоставатися, самі обирати». «Добре, мамо». Уже в хаті Соломія заплакала рясно і ревно, як маленька, зобижена дитина. Образливо було на себе, що з доброго дива за село помчалося на чоловіка, що за неї не вийшов, а тую гуску самі через цілий куток довелося тарагунити на гуску, що з неба не знати, чи упала. Не могло деінде і крило заболіти, а найбільше на Петра, що, мов би, підстерігав її Соломію і тую гуску зіврочив на падіння. Нащо йшов саме там? Тривогу було пригасло, до серця вернув. Ой, не пригасло, подумки призналася Соломія, аж оглянулася. Бо хто дорікав Петру, що ніде не з'являється? Хто? Яка Соломія? Яка Соломка? З якого села? Соломії потім самій смішно згадувати, як схарапуджено мчалася мало не крізь всеньке село туди, де на землю з неба впала птаха. Вона справді біла і велика, лежала на холодній землі і намагалася звестися на ноги. Потім Соломія відійде і погладить, і візьме на руки. Гуска, що билася була і голосно кричала, стихла у неї на руках. А навстріч їй, що тулила тую птицю до грудей, ішов уже Павло. Ну, чого вона так хотіла, аби Павло пішов за нею? Хай не за нею, а навстріч. Ніби от того щось могло змінитися, а може й не могло. Соломія аж скинулася, коли про те подумала. Їй потрібен був Павло. Саме такий, що йде навстріч, на вулиці, на дорозі, сільській, а може й простягає до неї руки. Те їй було потрібне, особливо після зустрічі з Петром. Химерна думка, що їх обох звела гуска, котра впала з неба, тепер розсмішила Соломію. Та розсмішила силу воно, начебто сміялась не вона, а хтось збоку.
Хто над нею сміявся? А весна між тим набирала обертів. Березневе похолодання з пізнім весняним снігом, котре прийшло після теплих січня й лютого, було не надто тривалим, розтало, вивітрилося, зникло, мов запізнілий гість, що ступив до господи на хвилю дорогою кудись, та не розтала тривога. Загорянці, пороючись на городах і в полі, поглядали на схід.